нашої студії сьогодні завітав Симон Мушик, студент, мандрівник, можна сказати. Ви за походженням німець. Так. Доброго ранку. Чому вирішили отак все кинути, зібрати речі і поїхати до України? Я знаю, Україна гарна, країна є, чим тут дивуватися, але чому так вирішили? Яка ваша ціль ваших подорожей? Просто, по-перше, я провів 2 роки тому, я провів 1 рік в Києві, я працював і жив там як волонтер. Але зараз просто є якась певна тяга, яка мені, просто яка мене сюди тягне. І, просто зараз канікули в мене, і я подумав, чому б ні, їхати в Україну по різних містах і таким чином далі відкрити Україну. А наскільки я знаю, що це будуть, безумовно, не всі міста України, я знаю, що це буде Одеса, Закарпаття, зараз ви в Миколаєві. Нам дуже приємно, ласкаво просимо, але чому ви вибрали саме Миколаїв? Що найбільше вас привернуло, щоб ви взяли і приїхали до нашого міста? І ще одне запитання, яка мета ваших подорожей? Чи вона освітня? Тобто, які місця ви відвідуєте? Чи може то університети, чи може це якісь волонтерські організації? Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про це, тому що це дивовижно, те, що ви робите. Розказуйте. В Миколаїв я вирішив приїхати, по-перше, тому що я ще тут не був. По-друге, просто з другом просто хотів до друзів приїхати. Я би сказав, що для мене це більш така освітня програма, бо для мене просто все цікаво. І тим більше, не знаю, міста я знаю, то я вважаю, тим більше, тим краще я знаю і країну. І саме Миколаїв мені цікаво тим, що він на Чорному морі і мені дуже подобається море. Звичайно, зараз не такий час, щоб там купатися чи зробити довгі прогулки там по пляжі, але мені дуже подобається місто тим, що трохи згадує Одесу, але все одно по-іншому. І я б не сказав, що я тільки приїду там ради того, щоб побачити там найгарніші там місця, але напевно, найперше, що я хочу, це спілкуватися з людьми. І так як просто в нас тут є друзі, є знайомі тут, то в першу чергу з ними хотів поспілкуватися, дізнатися від них, яке в них тут життя в місті і так. Тобто ви хочете сказати, що у вас в нашому місті є друзі? Так? Ви з ними знайомі через інтернет? Чи у вас були якісь спільні справи? Дуже цікаво. Там один знайомий в мене, я знаю його з одного проєкту, коли я був у Львові на одному проєкті, пов'язаному з документальним фільмом. Ми були там в Українському католицькому університеті, і він якраз був з Миколаєва, і таким чином ми познайомились. І ще там просто були знайомі мого друга, і ми так просто думали заїхати. Так просто на канікули зібрав речі, поїхав подорожувати. Тобто вже місця ви в схід України побачили, зараз південь, і потім вирушаєте на захід. Таким чином просто думав ще там просто зробити такий повний маршрут, просто щоб, звичайно, не відкрити все, але хоча б відчувати різниці і якось, не знаю, краще розуміти взагалі, що тут відбувається в країні. Так. Разом із подорожами ви ще й фотографуєте. У нас є фото світлини, я думаю, наші режисери зараз виведуть це на екрани. Як підбираєте, можливо, чому саме такі світлини робите, чому саме це фотографуєте? В мене просто є такі... Певна захопленість, скажімо, радянської архітектури, але не тільки. Тому просто для мене важливо, чи мені подобається просто побачити такі незвичайні міста, які, напевно, для людей тут просто нормальні, але для мене в тому є щось цікаве, і просто в мене є одна серія просто цих постаментів, на яких раніше стояли там пам'ятники Леніну. Я зробив таку маленьку фотовиставку. І таким чином теж хочу показувати і ці процеси, ці події, які відбуваються тут в Україні, що так.
що зміниться. Я все ж таки хочу повернутися до Миколаєва і запитати, скільки ви вже в нашому місті знаходитесь, що вже встигли побачити, скільки ще будете, тому що я так знаю, що 27-го ви плануєте вже повертатися на батьківщину. От що ви вже побачили, що у вас в планах ще в нашому місті? Ми просто вчора приїхали і плануємо ще залишатися до завтрашнього дня. І вчора так погуляли по місту, а сьогодні планували і відвідувати пару музеїв, ті, які тут є. Просто, не знаю, так ходити, нема такого певного плану, щоб там, не знаю, зробити такий список, просто щоб всі там, не знаю, міста, які варто подивитися, там їх подивитися, але так як попаде, то я подорожую. Ну, я думаю, можливо, для наших глядачів, скажіть декілька слів, чому варто мандрувати, можливо, кидати свою країну, їхати кудись, відкривати нові місця? Для мене просто це, не знаю, такий спосіб просто дізнатися нових людей, нових, не знаю, країн. Це для мене дуже-дуже важливо. І, я вважаю, що для всіх, так варто і важливо, і навіть просто можна зробити так, звичайно, є різні там категорії, там подорожі, але я вважаю, що можна навіть з маленькими там грошами просто це зробити, якщо правильно планувати, там може там контактувати людей там через знайомих, де можна лишатися там просто. І таким чином, так, я вважаю, що будь-яка країна, але тим більше просто там, де є знайомі, там, де мені і просто чи людини цікаво, то так просто. То відкривати для себе нову країну, нові міста. Це цікаво і весело. Я хочу зробити вам комплімент. У вас чудова українська мова. Ви її вивчили, коли жили в Києві, напевно, мешкали, так? Так. Я просто коли приїхав у Київ, то не знав українського, мені дуже важко було розуміти, але туди просто якось розвивалась така цікавість, і так як просто в мене були там друзі україномовні, і просто я так і теж багато вже їхала там і по Західній Україні, то просто я вирішив вивчити і зараз продовжую і спілкуюсь там далі. Просто в мене ще дівчина з України, тому ми так тримаємо контакт українською. З якого міста? З Чернівців. І ще таке запитання. Ви студент, хотілося більш про ваше життя саме в Німеччині дізнатися. Який ваш фах? Що обрали? Просто в Німеччині, тому теж пов'язане навчання там з слов'янськими мовами, так як я вчусь там на славістиці, пов'язане ще з політикою, економікою. І тому просто теж це складеться в план мого навчання. І я так просто... Звичайно, це одне, в університеті дізнатися про це все і вивчити мову, але, звичайно, в реальності це набагато краще. Це така практика, так? Так, саме вибрана така. Це цікава практика, хотіла б я так проходити теж десь в якійсь країні або в іншому місці, так цікаво. Відкривати для себе щось нове і якось підтверджувати свої знання, я так думаю. Так. Супер, круто просто. Яка буде наступна країна після України? Куди плануєте? Щоб повертатися додому, мені прийдеться чи там їхати через Польщу, чи через там Словаччину і Чехію. Але так загалом. Мені ще дуже цікаво Польща, так як просто країна сусідна, і я живу недалеко, там півтори години можна доїхати до Польщі. І мені просто це було б наступна така, не знаю, мрія, просто трохи вивчити польську, щоб там, не знаю, теж відкрити більше країну для себе. Ми вам щиро дякуємо. Мандруєте, мови вивчаєте, культуру вивчаєте, фотографією займаєтесь. Дійсно, це круто, це класно. Ми вам бажаємо успіху, наснаги, далі продовжувати. Бажаємо ще раз повернутися до Миколаєва. Вже в більш теплу погоду, щоб побачити більше красот, тому що Миколаїв дійсно багатий на різні краєвиди. Я думаю, буде чим вас дивувати. Тож повертайтеся, коли буде тепленько, або влітку, або весною, вже в таку гарну весну. А я нагадаю, що до нашої студії завітав Симон Мушик, студент, міжнародний мандрівник такий, що відкриває для себе нові міста, нову країну. Тож бажаємо вам успіхів далі мандрувати.